Громадське в Харкові, другому за величиною місті України після Києва. Звідси вже за офіційними даними виїхало більше 600 тисяч чоловік і залишається приблизно половина мешканців. Ми зараз стоїмо перед будівлею міської ради. Вона теж постраждала, як і більшість адміністративних будівель в Харкові. Зокрема, два очільники міста і області з нами зустрічалися не в своїх кабінетах, тому що їх більше просто вже не існує. Найбільш розбитий район Харкова – це Салтівка і Північна Салтівка. Вони знаходяться на сході міста. Це ті райони, які найближче зараз до російських військ, і їх обстрілюють не лише з літаків, а й з градів, з артилерійських систем. Тебе страшно вот стрелять? Это прилет? Прилеты, грады рядом. Есения, отойдите. быстренько. Девочка, иди сюда, в центр. Прилеты чуть-чуть сюда. Страшно, конечно, очень страшно. Валя, тобі страшно зараз? От ти це все чуєш? Ти знаєш, що це таке? Угу, война это. Что такое война? Не знаю. Ну, это когда люди дерутся с пистолетами и пушками. И с разными оружиями. Это хорошо или плохо? Плохо. Почему? Потому что люди погибают. Я же не сплю, у меня начинает опять не очень сильно горло болело. Вчера что-то пропустила, а сегодня опять началось. Всему мы благодарны Павлу. Все, что питание, медикаменты, это только его рук дело. Огромная благодарность, честно. Павел очень и морально поддерживает, и вообще со всех сторон. Очень хороший человек. Тут все молодцы. Ну, да, все мальчики старобороны тоже молодцы, но Павел отдельная заслуга. Я закінчив Академію культури, музикант, труба. Первый выстрел, и мы просто наблюдали с женой. Это когда Искандеры падали, мы прям видели эти искры, все, да. Я сказал жене, началось, но нужно действовать. Нашли убежище, вот это. Я перевел сюда племянника. Первые 2 дня был хаос тут. Но я когда пришел, увидел это все. 500 человек набилось первый день, сразу 500, да. И начался вот это все вот это вот неструктурировано все. Я просто посмотрел, когда начал говорить, давайте заниматься безопасностью, меня хотели даже расстрелять, что я сильно много тут разговариваю. Есть у меня такие друзья, мытьцы, скажем так, да. Я с ними связался, сказал, ребята, тут у меня хаос по еде, по медикаментам. И когда на 3-й день начали поступать уже с их помощью вот эта вся история, которая жизненно необходима была для людей, люди начали мне доверять. Кто там такой, кто там такой, кто ты там? Мы о войне немного знали, лишь то, что в книгах прочитали. И вот теперь, как на плацу, война, и мы лицом к лицу. Мы что-то думали, что наше поколение 70-летних, что мы единственное будем, которое проживет без войны. Не получилось, к сожалению. Ну что, будем жить дальше, что остается. Все люди, которые могли выбраться, уехали. На весь дом 2 человека. Я и еще 1 человек. Ви живете здесь? Конечно, а где жить? Все обстреливается. Уже никуда мы не поедем. Вот у меня, например, 8 котов в доме. Куда я поеду? Как я их брошу? Соседка оставила. Там крысы, попугай и кошка. Вверху соседи тоже 3 кота. Следим за окнами, за стеклами. Бежишь утром посмотреть, стоит ли дом, и дорога жизни, бежишь сюда. Я же говорю, это расстояние, это дорога жизни от одного дома до другого, в котором ничего нет и в котором тебя встречают нормально. Это страшно. Сколько горя наделали, негодяи.
Да. Нас с нашего подъезда ребята привели. Сюда, да? Да, мы несколько дней в подвале прятались. Попала через 5-й этаж до 3-го этажа. И начало все гореть, полыхать. Ну, там, говорят, вроде бы кого-то ранило, а кого-то убило. Скорая забирала. Терористи обстріляли дитину та дідуся, який прикривав її собою. Аліса – одна з дітей, яких знищив. Як ваші справи? Горячая. Нормально. Гарячі? Горячая вода. Скільки вам років? 84. Вона глуха. А, голова. Це моя мати. А, це ваша мати. Вона полупаралізована. Вона в 21-му році перенесла інсульт, зламала руку ще та, що була паралізована. Вона єлі ходить. Ну, як кажуть, однією ногою могилі, а мотор ще крепкий держить. Ми з Луганської області, з окупованої території. І коли там почалася війна, у 15-му році ми виїхали на українську територію і знімали там житло. В різних містах. Я штук 5 поміняла, працювала там. От. А дочка жила у Харкові. Вона сама з маленькою дитиною. Ми знали, що Харків бомбили. І ми помчали сюди. Цю ж, в чому були, там були, тому що таке війна, ми вже знали з 14 року. До останнього сиділи в підвалі, дочки в домі, пятиэтажка. Ну, последний раз, когда с самолета уже начали, ну, просто в 10 часов вечера, тут грады отстреляли, а потом слышим, что пролетел самолет, и в нашем районе где-то падают бомбы. В мою квартиру ввалилась лестница. Мы находились в квартире с мамой. Ну, все хорошо с вами. Ну, с нами хорошо. Выпрыгивали сами, спасали детей со 2-го этажа, снимали сами. Психологически нормально, потому что я общаюсь с людьми, мне нормально. Единственное, что во время взрыва перехватывает дыхание, начинаешь просто нервничать. Ну так все нормально. Стараемся поддерживать немножко друг друга. Ви хочете поїхати? Нет. Чого? Ну, потому что это моя родина, я здесь хочу быть. Я вот сегодня вышла первый раз на улицу. З того времени, С того времени я не Вам могла было выйти. просто страшно? Мне было страшно, я не выхожу на улицу. Сегодня вот первый раз вышла, еще раз сходить к нему, посмотреть. И он расстрелянный абсолютно полностью. Он просто вот постепенно сползает. Вот. Все страшно. За что нас так не любят, я не знаю. Ничего плохого никому не делают. Я не собирала никакой чемоданчик, я не верила вообще в это все. Хотя мне говорили, собирай документы, там это. Я говорю, да что вы говорите, ничего такого не будет. Никто не ожидал, Никто не ожидал вообще до последней минуты. Никто не ожидал, что вот такое будет нападение, зверское, издевательское. А во сколько вы хотите уехать? Да я же не знаю, во сколько будет уехать. Нет, во сколько вы мне скажете, за 1,5 часа скажите, я вам найду машину. Захотите в 12 уехать, подойдите ко мне в 10. Взрывали же дома постоянно, и постоянно прибывали люди. А некоторые старички были закрыты в домах, то есть мы мониторим, находим. Там даже вот был случай, просто случайно увидели бабушку в окне, она пряталась там. Дверь закрыта была, да, ну, невозможно открыть. Стучали, слышу, кто-то спускается. Таких случаев много было, да. Открывает дедушка. То есть он стоит, я говорю, дедушка, все в порядке. Он говорит, мы просто 3 дня не едим и решили, либо вы нас убейте, либо накормите. Ну, не было в них выхода, да. Ну, обняли, все понятно. Откормили, переправили родственникам. Самое ужасное, это то, что мы сейчас наблюдаем, это вот на дверях записочки, здесь погиб человек, нет возможности похоронить. И номер телефона. То есть мы отзвонили в центра в разные, сказали, этим займутся, пока не знают, что с этим делать, да. Это мой офис, тут вообще все самое жизненно важное. Здесь мы собираем бумажечки, записываем номер,
телефонные, имя, фамилию и перечень лекарств и их аналоги, которые, да, ну, в принципе, 99,9% вот с начала войны до сейчас мы обеспечиваем людей лекарством полностью. Вот опять же, благодаря вот волонтерской организации, там Олег Каданов, вот эти ребята, Стасик Кононов, Пигменко Антон, которые под пулями все это привозят, да, падаем часто, встречаемся, падаем на пол, летает, взрывается. Бусить вже нас чекає другий. Так ви сідаєте просто за кермо, да? І... Да, саме так. А, ні, о, і третій мій бус тут вже. Піаримося. Коротше, тут кожен день нам приїжджає гуманітарка, чи з вечора, чи в день. Тут просто гори всього, просто дикі. Вон там вже, а надвечір так. Надвечір вже майже пусто. Пошел, сказал, не едьте сегодня. Да? Ну, криють. Говорит, хавки пока хватит. Скажи мне, готовить они могут? Вот ты мне скинул 5 Я не человек. дзвонив, ні. Ну, чувак, я нічого не знаю про це. Скільки вийшло броніків зібрати? Не рахували ви? Броников не помню, 141 Шлем? 141, заебись. Они не все, короче, С лямками? С лямками, блядь, я зразу... О, Танюш. Ну все, а ми погнали. Да, 100 с хуем шлемов, между прочим. Тихо. Ровно. 141. Скільки броніків? А броников 23. І це все, що було, да, типа, я так розумію? Лиды закончились совсем. Все, закрываем. Закрываем, да, мы поедем. Все, давайте, хорошей дороги. Гуманитарная помощь. И давайте возвращайтесь, блядь. Ну, прокидаюся я від вибуху. І ну, відразу, останні ж 2 дні перед 24-м були ж якісь такі настрої, такі, звісно, воно все в повітрі висіло. Прокинувся, думаю, блядь, лежу і думаю, воно, не воно, не воно, воно. Дзвонить телефон відразу практично. Діна Чмуш, художниця, каже, Олеже, блядь, почалося, пізда, все, війна. Ну, треба щось робити. Ну і зв'язалися з військовими. Почали шукати тепловізор відразу в той ж день. До речі, на сьогодні у нас це вже як зарубки, блядь, на фюзеляжі. 36 тепловізорів ми в Харків привезли і роздали. Ми от з Антохою були тричі в Піздерезі, з якого можна було не вилізти, прям реально. Типа, ми приїхали забирати дідуся, забігаємо в під'їзд і починається гради лупити. Антоха на першому поверсі, я на другому. Ми розбіглися в предбанники, оці квартири, сховалися. Летять осколки, все летить, прям, ну, піздець. На мене дверима їбануло ззаді, хвилею двері вирвало, ну, типа, в квартирі. Але нічого не прилетіло, жодного осколка. І забігли до цього чувака, а там руки практично немає, там ошметки, а на другій руці палець, ну, пальця великого немає, просто букет з кісток, з м'яса. Кісточки, потім ми його везли, типу, я йому наклав турнікет, це мій перший досвід. Я ледве там нащупав, де плече ціле є, наклав йому турнікет, замотав, щоб, типу, не хуярила кров. Притягнули його в машину, посадили, повезли в 17-ту, віддали лікарям. Потім я ще шматочки кісток збирав з сидіння, бо лишилося, щось з руки там випало. Привет. Братья титаны. Это вообще главное. Давай, держи, держу. Ага, оп. Держи. Да, все, открывай. Берегите головы, парни. Давай, да. Ну что, поехали. Вот. Перезвоню, хорошо? Да. Да, это нас всех, короче, блин, спасибо вам большое, пацаны. Просто будьте аккуратны. Навзаєм, щасливо. Мы за вас молимся тоже. Давайте. Заебись. Обережно, Тоха. Да. Давай, на зв'язочку. Скільки часу ви взагалі на ногах? Постійно з початку війни ми на ногах.
це наше місто. Ми будемо працювати до останнього в нашому місті. Сусідні області Полтава, Дніпро постійно працюють Приїжджають до вас сюди? приїжджають і допомагають нам. Ви пережили тут 3 обстріли в центрі, так? Ну так, і от усі, які були ось тут, ви бачите, ми були саме тут. Частина це були бомбові удари, і частина це були ракети досить великої потужності. Ну, я не знаю, за якими ознаками вибрали Харків як бандерівське чи неонацистське місто. Їх в нас, їх взагалі в Україні нема. Чому вони бомблять місто, чому бомблять житлові будинки, чому бомблять центр? Я думаю, це ознака відчаю. Бо вони не можуть наше місто взяти наземною операцією, і вони залякують нас. Але, на мій погляд, це, як і взагалі ця клята війна, вони отримують протилежний результат. Бо від цього з'являється злість, з'являється рішучість помститися за рідне місто, за рідну країну, за рідних, за близьких, за побратимів, а ніякого жаху. Буде як буде, ми все одно переможемо. Досить єдиного погляду на те, що відбувається за вікном, як в кого ще є вікна, і ми бачимо наглядно цю братерську любов. Ось, я не знаю, стоїть чи це знімати чи ні, ось тут впав один з захисників, от його від останнього вибуху, тут впав і тут він лежав, звідти ми його забирали. Це був останній вибух, коли загинули волонтери. І це вони йшли двором і заходила вода. І ось 10 загинули у дворі, а 2 саме у цьому місці. Я декілька днів поспіль не міг усвідомити, що це відбувається наяву, а це не фантазії, не фільм, не комп'ютерна гра. Єдина відміна від звичайного життя, що здається, що це ми живемо один день. Це день, який ніяк не скінчиться. Чий це був кабінет? Губернатора. У нас немає місця, де приймати журналістів. У нас є наш оперативний штаб, де працює і там переміщується. Ми вже змінювали локацію 3, тому що вороги теж не сплять. Вони думали, що дійсно їх тут будуть зустрічати з квітами, караваями і все інше, з піснями. Значить, вони зрозуміли, що їх тут не чекають, і вони фактично війну в перші 2 дні, перші 3 дні програли лоб-у-лоба, як то кажуть. Їм дали відсіч, і вони зрозуміли, що наші оборонні позиції, Збройні сили тримають дуже сильно. І вони почали деморалізовувати суспільно і знищувати фактично символи державної влади. Це обласна державна адміністрація, це не лише символ влади, ця будівля символ міста Харкова, як і Держпром, як університет Каразіна. Так? Намагання взяти Харків в облогу чи захопити, чи це реалістично зараз? Я переконаний, що це не було реалістично з першого дня, і зараз це ще більше нереалістично, бо всі ці напрацювання, всі ці напрямки, які вони застосовували, росіяни, я маю на увазі, висадку якогось там десанта, проникнення диверсійних груп, це все фікція. Казали нам, що тут їздили по Їздили, і що? Їздили, заблукали хлопці. Проїхалися нашими гарними дорогами, після того їх було знищено. Частина з них кинули свою броньовану
броньовану техніку здалися в полон. Чесно кажучи, наша особиста думка, вони просто заблукали. Ми зараз в Харківській облдержадміністрації, верніше в тому, що від неї залишилося. 1 березня сюди потрапила крилата ракета «Калібр», випущена з території Росії, і 24 людини загинуло. Але варто згадати, що рівно 8 років тому, 1 березня 2014-го, тут була спроба створити Харківську Народну Республіку, так звану. В цій будівлі ОДА були тоді представники Євромайдану Харківського і проросійські активісти. Тут був і сумновідомий Стрілков Гіркін. Вірвалися сюди. Тут було просто страшна бійня. Ви пам'ятаєте коридори ганьби, по яких вели українських патріотів, українських активістів, і розбито обличчя Сергія Жадана, українського харківського поета і письменника. І рівно через це співпадіння, через 8 років сюди потрапила ця крилата ракета «Калібр». Можливо, це такий сумнозвісний символічний знак. Тоді не вдалося 8 років тому, ну і поки що не вдається, і кажуть, що і не вдасться знову це зробити в Харкові, привезти сюди якусь Харківську Народну Республіку, чи просто вже російські війська і окупаційну зробити тут територію. Це у вас намет стоїть з 14-го року чи з якого? З 14 вересня 2014 року. Якраз бачив, як прилетіло. В наметі було 16 чоловік, але і жодного пораненого навіть. І врятувало їх те, що отут лежала гуманітарка, гора величезна, стенди стояли тут і все таке інше. І оця величезна гора, вона врятувала намет від уламків. Ми все вистояли і все ж таки, знаєте, ми простояли тут 8 нових років. І єдине, чим вони суттєво зашкодили намет, це крилатою ракетою зі стратегічного бомбардувальника. Ви уявляєте собі, це взагалі сюр якийсь. Конечно, ситуация очень тяжелая, потому что вы видите, что не прекращаются обстрелы. Нас бомбят как с воздуха, так и с земли, поэтому разрушаются целые микрорайоны, целые дома. Мы людей передислоцируем или сюда, на станцию метрополитена, или в школы, в детские садики, там, где есть сегодня возможность укрытия и подвальных помещений. Это очень много людей. Более 615 многоэтажных домов сегодня разрушены. Я думаю о том, как восстанавливать все это. Одна женщина подошла ко мне и говорит, что, вы знаете, Россия допустила колоссальную ошибку, напав на город Харьков. Потому что, говорит, здесь же к ним относились совершенно по-другому. Сегодня на 180 градусов у всех харьковчан поменялось отношение к русским. Мы здесь жили, мы ни на кого не нападали. Почему мы должны уезжать? К нам пришли с войной, но это ничего не значит. Мы не будем выезжать никуда из своего города. Харьков был, есть и будет украинским городом. Кожне явище, кожна річ має дві сторони медалі, да? І плюс, і мінус. І дуже непогано, що це відбувається в тому сенсі, що це, по-перше, об'єднує дуже нашу країну, дуже об'єднує. І всі це зараз помічають. І плюс це дає величезне переусвідомлення всього, шкали цінностей. І воно проявляє, хто і хто також, досить непогано. І ти розумієш, на кого ти можеш покластися, на кого не можеш покластися. А часто в такому звичайному житті це все більше так на словах, бла-бла-бла. А тут, звісно, слова мають значення, але якщо вони підкріплені справою. Від цього зараз залежить чиєсь життя. Реально. Якщо ти не робиш максимально все, що ти можеш зробити, значить ти підарас. Не гей, а підарас.